Лабораторная работа с информационных систем и технологий в инженерии по системе Microsoft Access. Це система керування базами даних. Отже, відкрийте Microsoft Teams, зайдіть до теки файли, відповідно відкрийте теку матеріалу для завданий та завантажте методичні вказівки з цієї роботи на тій мові, яка вам потрібна. Після завантаження відкрити пункт завантаження та відкрити файл завдання. Перша лабораторна робота полягає в тому, що ми розглянемо, яким чином створюється документ в Microsoft Access, яким чином створюється структура бази даних за допомогою таблиць та зв'язки між цими таблицями, які утворюють так звану схему даних. Отже, по-перше, відкрити Microsoft Access, подивитись, який номер вашого варіанту. За номером вашого варіанту ця робота буде полягати з двох етапів. У нас є завдання на першу базу даних або завдання на другу базу даних. Знайдіть додаток 1, оберіть номер свого варіанту, наприклад, це номер варіанту 2. За вторим номером варіанту ви виконуєте базу даних першу, тобто це база даних деканат. А отже, відкрившимося діалоговим вікні Microsoft Access оберіть створення пустої бази даних. Після цього оберіть місце розташування для вашої бази даних. Наприклад, це буде в моєму випадку робочим столом. Отже, назвіть вашу базу даних деканат та номер варіанту, наприклад, другий номер варіанту, ми додамо його до назву, тобто деканат 2. Натиснемо кнопку ОК. У вікні створення пустої бази даних перевірте, чи у потрібну теку буде збережено ваш документ, чи назва відповідає створюваній базі та номеру за варіантом. Якщо це все співпадає, натисніть кнопку створення цієї бази даних. Після кнопки створення, після її натискання відкриється вікно системи та за умовченням перша таблиця. Вся база даних, вона складається із таблиць. Таблиці мають різне призначення. Отже, перейдемо до додатку номер 2. Це додаток номер 2, який містить структуру та завдання, якщо вам за номером випала система, випала база даних деканат. Якщо вам випало за номером інше, тобто друга база даних книги, потрібно відкрити додаток номер 3 у цих методичних вказівках. Отже, ми маємо створити базу даних, яка містить 6 таблиць. Це таблиці студенти, викладачі, сесія, гуртожок, іспити і стипендії. Нижче перелічені ці таблиці більш детальніше, та кожне їх поле з типами даних, довжиною та наявності чи неявності індексації. За умовченням ви маєте ось таку структуру. Ліва частина – це об'єкти, тобто таблиці, запроси, форми та інші об'єкти. Права частина – це редактор елементів. У стрічці ми у пункти створення маємо створювати ці
елементи, які будуть в лівій частині розташовані. Отже, нам потрібно створити таблицю студента за умовченням. Якась таблиця була створена, названа таблиця 1. Ми їх будемо редагувати та створювати у режимі конструктора. Отже, на ярличок натисніть правою кнопкою мишки та оберіть режим конструктора. При перемиканні у нас буде видано запрос на збереження таблиці за ім'ям. Ми змінимо ім'я на відповідне студенти та натиснемо ОК. Отже, таким чином виглядає конструктор бази даних. Ім'я поля ми будемо обирати із завдання. Я для прискорення процесу буду копірувати за допомогою комбінації Ctrl-C та Ctrl-V. Після того, як ми введемо усі назви полей, перевіримо, чи співпадає тип даних. Тип даних – текст. Якщо вказана довжина у нижньої вкладинці властивості поля, оберіть розмір поля та встановіть відповідне значення. Якщо є індексація, оберіть індексне поле, да, співпадання не допускаються. Якщо це ключове базове поле. Далі тип даних текстовий 9. Прізвище 22 символи. Ім'я 22 символи. По батькові 22 символи. Курс. Тип даних числовий. Обираємо із переліку числовий. Стать текстовий містить один символ. Дата, час – це дата народження. Отже, обираємо тип даних дата і час. Після цього можете закрити із збереженням цю таблицю. Створимо наступну таблицю, яка має назву викладачі. Отже, перемикаємось з ярличком у режим конструктора, надаємо її назву та копіюємо таким же самим чином відповідне комірки цієї таблиці даних, бази даних. Після того, як ви скопіюєте, перевіряємо таким же чином типи даних та встановлюємо потрібне. Тип даних лічильник, індексація є, прізвище теж 22 символи, ім'я 22 символи, по батькові 22 символи, кафедра 42 символи, посада 22, звання 22, адреса 42 символи, робочий телефон текстовий 8 та домашній текстовий 8. Отже, зберігаємо та закриваємо. Наступна таблиця має назву сесія. Можливо, створення у режимі конструктора з першого разу. Натискаємо створення таблиці у режиму конструктора. Зразу ж збережемо, надав відповідне ім'я сесія.
Але спочатку створимо хоча б одно поле. Я під час створення першого поля зобов'язаний зробити його ключовим, або система нам зробить поле, яке нам не потрібне. Отже, код студента, код викладача та інші поля, ми їх відповідним чином додаємо. Текстовий 12.6, викладач числовий, код екзамену текстовий 22, оцінка числовий. Та дата екзамену, дата час. Закриваємо за збереженням. Мені подобається у режимі таблиці перше створювати та перемикатись у конструктор, бо таким чином швидше процес іменування таблиці та створення необхідного першого ключового поля. Ключовим полем зазвичай є перше, у якому створюється таке значення ключик. Отже, типи даних. Це грошові типи даних. Встановлюємо у місяці та закриваємо із збереженням. Таблиця наступна створюється з назвою екзамени. Вона містить, складається з двох полей від екзамену та назви екзамену з 20 символів. Останній гуртожиток. Складається лише з трьох полей. Код студента, наприклад, текстовий, 6 символів. Та по 20 символів в останніх полях. Отже, ми створили усе потрібне. Це, тобто, 6 таблиць баз даних. Отже, далі нам потрібно зробити структурну схему, за якою складаються зв'язки між цими таблицями. Всі дані потрібні бути пов'язані один з іншим. Отже, обираємо на стрічці вкладинцю роботи з бази даних та натискаємо кнопку схеми даних. Обираємо за допомогою клавішу Shift усі таблиці та нажимаємо кнопку «Додати». Розташовуємо їх в відповідній послідовності. Це студенти, ключова таблиця, яка містить базову інформацію. Сесія, екзамени викладачі та стипендія і гуртожиток. Отже, далі нам потрібно зробити зв'язки. Зв'язки можливі за полями, які містять однаковий тип даних. У вашому завданні є
спеціально зроблені помилки для того, щоб ці дії не вдавалися з першого разу. Отже, якщо потрібно створити зв'язок, необхідно обрати відповідно ключове поле із одної таблиці та перенести її на відповідне поле із іншої таблиці. Нам потрібно, щоб забезпечувалася цілісність даних та каскадне оновлення. При натисканні кнопки «ОК», якщо ми бачимо несовпадання полей, значить була зроблена помилка. Отже, перевіряємо у студентах. Код студента – це текстовий елемент. У стипендії код студента – це елемент лічильник. Отже, потрібно зробити однакові оскільки необхідно буде створювати такі ж елементи з нижньої таблиці, ми бачимо, що вони співпадають. Отже, в нижній таблиці це текстовий елемент. Простіше створити текстовий елемент і тут. Закритий збереженням та, можливо, підключити відповідним чином ці елементи. Отже, можливо одне ключове поле таблиці, а інколи можливо три ключових поля. Ключові поля – це поля, за якими утворюються зв'язки зазвичай. Отже, ми бачимо, що наявні три ключових поля, створюємо ключик із стрічці, закриваємо та додаємо код студенту до коду студента. Якщо типи даних співпадає, утворюється відповідний зв'язок. Якщо код викладача і код викладача співпадає, зв'язок утворюється, і якщо код екзамену співпадає, не співпадає, отже, перевіримо код екзамену. Це в даному випадку текст таблиці сесія та лічильник у таблиці екзамена. Отже, у таблиці сесія змінимо на числовий і збережемо. Числовий – це теж лічильник, це теж числовий код. Отже, схема бази даних була утворювана. Але якщо нам потрібно буде заповнити відповідними даними нашу таблицю, ми побачимо декілька незручностей. Ну, по-перше, збережемо схему даних. Перша таблиця, яку потрібно заповнити, це таблиця код студента. Це таблиця студента. При заповненні таблиці код студента, числовий індекс, група, прізвище та інші елементи, які потрібно буде задати. Але якщо ми спробуємо задати наступний елемент, ми побачимо помилку, яка нам доповідає тому, що ця таблиця жорстко пов'язана з таблицею гуртожиток. Якщо немає інформації про цього студента в таблиці гуртожиток, неможливо працювати. Це сталося за причин створення зв'язку жорсткого один к одному. Отже, нам потрібно буде, по-перше, вводити дані у ці таблиці, а тільки після цього, можливо, вводити дані в таблиці студенти. Чи це не є нормальний хід мислі? Отже, ми видалимо ці зв'язки за допомогою клавіші Delete.
та виділивши їх мишкою. Та поступимо наступним чином. Увійдемо до конструктора таблиць і у коду студента оберемо тип даних мастер підстановки. Та оберемо дані у цю ячейку із таблиці студенти. Додамо код студента та його прізвище. Та оберемо перемикач скрити ключовий стовбець. Збережемо цей елемент. Таким же чином створимо за допомогою мастера підстановку кода студента із таблиці студенти і у гуртожитку. Код пов'язуємо з прізвищами та зберігаємо дані. Після цього щелкнути на схемі даних правою кнопкою та відобразити ці зв'язки. Було зроблено. Ось таким чином. Отже, якщо зараз ми будемо додавати відповідні елементи, ми маємо можливість створювати відповідні записи у нашу базу даних. Отже, якщо ми будемо робити інші записи у таблицю, наприклад, стипендія, ви маєте обрати, можливість обрати із переліку та надати відповідну стипендію з переліку бази, з переліку таблиці студенти. Ви маєте побачити, що у таблиці студенти є ще декілька елементів, які ми могли би зробити краще. Отже, що це за елементи? Наприклад, стать. У конструкторі зробимо наступне. Стать містить один елемент, тобто стать чоловіча чи жіноча. Перемикаємось до вкладки підстановки, обираємо список, тип, обираємо список значень та чоловіча чи жіноча через точку і кому. Збережемо та у режимі праці з таблицею маєте перелік, з якого можете маєте можливість обрати чоловічу чи жіночу стать. Заповняєте таблицю студент відповідно до завдання, тобто потрібно створити відомості щодо 15 студентів. Таким же чином потрібно буде робити таблицю сесії. Тобто таблиця сесії складається із кода студента, кода викладача, кода екзамену та інші елементи. Це числові значення, які нам ні про що не дають належної відомості. Отже, видалимо всі зв'язки та створимо їх за допомогою майстра підстановки. Відкриємо конструктор таблиць, код студента за допомогою майстра підстановки оберемо із таблиці студент, тобто код та прізвище.
Код викладача оберемо відповідним чином з таблиці викладачів. Код та прізвище. Та код екзамену відповідний з таблиці екзамену. Закриємо та створимо забезпечення цілісності даних. Якщо не всі зв'язки відображаються, правою кнопкою із контекстного меню натисніть на відображення. Отже, заповніть викладачів. Надайте відповідні відомості, відповідні чарунки. Надайте відповідні екзамени. Теж потрібно там екзамени. Іспитів. Да? 6 дисциплін. Наприклад, ось такі дисципліни. Та при заповненні таблиці сесія ви маєте можливість замість коду студента обрати його фамілію, фамілію викладача. Замість коду екзамену обрати назву екзамена, встановити оцінку та встановити відповідну дату екзамену. Таким чином ви маєте зробити дані по за шістьма дисциплинами, тобто Іванов здавав якось там хімію. Фізику та інші дисципліни 6 раз. Та для декількох студентів заповніть по 6 екзаменів. На цьому перша лабораторна робота з користування системами Microsoft Access є завершеною. Дякую за увагу. Нехай вам щастить.